Сідай, Росомахо. Вся компанія зібралася. Як це зворушливо. Починаємо наше супергеройське чаювання. Це тобі, Бетмене. І тобі, Росомахо. І тобі, Дедпульчику. І тобі, Піко. Що? Ні, ти точно зайвий у нашій компанії. Ти не супергерой. Забирайся. Кому ще чаю? О-оу. Це не те, про що ти подумав, Пікачу. І я не хотіла тебе засмучувати. Де ж він? Не рухайся, Пікачу. Що? Пікачу? Що це було? Галюцинації? Здається, мені потрібна допомога. Алло, викличте лікаря. Так, я вдома. Чекаю. Бананофон? Швидка психічна допомога вже тут. Ходімо з нами. Ми тебе вилікуємо. Все буде гаразд. О, смачний чай. Ого, Довпуля, ти моє пухнасте диво. Який чудовий день. Я з вами, зачекайте на мене. Дихай, заспокойся. Вдих, видих. Отак, ось воно. Тепер ти під нашим наглядом. Ласкаво просимо до лікарні. Один маленький укольчик. Не зараз, Джокере. В нас безпечно. Почекай, Джокере. Одну секундочку, я поговорю з колегою. Куди я потрапила? О, матінко, заспокойся. Досить розлякувати моїх пацієнтів, Джокере. Іди в шафу. Ти про це пошкодуєш. О, ні. Знову він. Почекайте, там Пікачу. Ні. Заспокойтесь. Ось, підпишіть контракт. Це дозвіл на лікування. Чудово. Ходімо, я проведу тобі екскурсію нашою психлікарнею. Я передумала. Не можна. Заходь. Палата Гарлі Квін? Ні, дякую. Тут немає нічого страшного. Вперед. Це наша Гарлі. Знову зайнята. Дурнувата пін'ята так високо. О, привіт, Гарлі. Як ти сьогодні почуваєшся? Чудово. Можна мені взяти твій пістолет? Ні, Гарлі, припини. Дай мені його. Дай, дай, дай. Ти як маленька дитина. Гей, це можна якось зупинити? Стоп! Досить погана Гарлі Квін. Не можна красти чужу зброю. Ходімо, Леді Ді. Почекайте, не йдіть. Чи можна мені піти з вами? Будь ласка. Так, гаразд, ходімо. Це спільний коридор. Сюди виходять інші палати. Гей, ні! А стала віща пін'ята. Отак, нарешті. О, моя улюблена цукерка. Іди сюди, віддай зброю. Сиди тут тихо і нічого не чіпай. Все ж мені, зануда. Ось, тримай. Перепрошую, вона, мов, не своя. О, це палата Росомахи. Можна зайти? Ні, повір мені. Тобі це не потрібно. Це палата Спайдермена. Хочеш зайти? Цей пацієнт абсолютно нешкідливий. Сама поглянь. Думаю, що він бабуся-павук. Ми не хочемо його переконувати, але він погано чує. Бабусю! Що? Хто? О, мої любі. Бабуся така рада, що ви завітали в гості. Він завжди такий гостинний. От, бабуся зв'язала вам шарф. І шапочку можеш зняти. Тільки тихо. А хто хоче бабусине печиво? Ні, не треба. Шматочок за маму. Я сама візьму. Дякую. Розумниця. Ці комахи такі кумедні. Гарлі, скільки разів я казала, не можна труїти інших пацієнтів. Це заборонено. Усе, тебе покарано. Я зараз все владнаю. Гей, бабусю. Ну як ви? А що це за фотографії? Це всі мої діти та онуки. І я з дідусем павуком у далекі роки молодості. В нас велика родина. А це мій молодший. Яка краса. Такий круцько. О, ні, знову він. Наша велика павукова родина. Треба бігти. О, ти де? Моя сім'я, моє багатство. Це вже занадто. Скільки разів я тобі казала, не труї павуків. Ти не дезінсекція. Тебе покарано. Ну що, продовжимо нашу екскурсію. О! А! О! Це палата Дедпула. О-о!
Ова! Отже, колеги, ми розслідуємо крадіжку мого костюма. Так точно, пане. На цій дошці всі наші підозрювані. Але хто з них завинив? Що ти думаєш, сержанте Хорсе? Згоден. Гей, капітане! Що? Це вона! В моєму костюмі! Злодійка, це ти вкрала мій латекс! Стій, поверни мій костюм! О, ні, ходімо, мерщій! Не заважатимемо йому вести розслідування. Ходімо далі. Не зважай, твій костюм ніхто не забере. Ова, це він! Так, палата Бетмена. Прошу. Що? Зайдемо. Сміливіше. А де він? Що? Я Бетмен. Браво, молодець. Ну ж бо, підтримай його. Прекрасний стрибок. А в нього все добре. Не турбуйся. О! Мені страшно. О, що? Заспокойся, кожанчику. Вічно він як причепиться. Зараз поясню. Ось простий фокус. Темно, світло. Темно. Ні-ні-ні. Світло. Він дуже боїться темряви. Окей. Матінко! Не заважай йому боятися. Ну все, повеселилися і годі. Виходимо. Ще разок. Ну скільки можна? Припини, Пікачу. Тепер потрібно його заспокоювати. Тихіше, кажанчику. Все гаразд. Темрява вже пішла. Тут світло. Бачиш? Друзі, а ви теж бачили цього Пікачу? Напишіть у коментарях, він справді був там. Вон там вихід. Ані Руш, не заважай мені. Почекай, у мене є дещо для тебе. Сюрприз. Зараз, одну хвилинку. Хочеш собачку? Тримай. Ні, дякую. Гаразд. А справжній песик? Духпуля просто диво. Що? Ні. З дороги. Стій. Що? А я тут. Гей! Ти! А хочеш іще один фокус? Стеж за моїм пальцем. Оп! Оп! Серйозно? Окей. Любиш фокуси, Джокере? Ось тобі фокус зі зникненням. Так, так, мій улюблений. Час магії. Де вона? Куди вона поділася? Зникла. Майже досягла мети. О-оу. Ану, підводься. І куди ти зібралася? Далеко? Ти геть не мила, медсестра. Знаєш, що в нас роблять із порушниками? Нічого страшного. Ось, тримай відяник. І продовжимо нашу екскурсію. Ти незабаром звикнеш до наших порядків. Стій, а що за цими дверима? Палата Росомахи? Окей, якщо ти наполягаєш. Ну що ж, ходімо. Ось така воно на вигляд. Міє, чому ти відмовила мені? Я так тебе кохаю. Це вона! Міє, ти прийшла! Кохання моє! Дякую. Всього найкращого. До зустрічі. Зачиняй двері. Мерщій, ходімо подалі звідси. Фух, який жах. А я тебе попереджала. Тримайся. Тобі потрібно сісти. Ось так. Укрийся. Хочеш чаю? Дякую. Хоча мені потрібніше. А це ще хто? У мене закінчилися пігулки. Допоможіть. Містер Хайт, я не контролюю себе. Бідолашний. Я не контролюю себе. Зараз почнеться. О, ні. Навіть не думай. Отак, оце буде шоу. Що за... Мовчати. Не ламай мені меблі. Що ти собі дозволяєш? Спокійно. Ова, ну привіт, Хайде. Ти в чудовій формі, Хайде. Люблю поганців. Оце псих. Ну, мені час. Що? Чому вона не злякалася? Зараз. Ось, з'їж таблетку. І все мене. Дякую. Мені вже набагато краще. Це вам. На майбутнє. Опануй себе. Дякую. Бувайте. Де вихід? А, ось. Ну все, шоу закінчено. Ходімо. У нас тут іще дуже багато цікавого. О-оу. Знову ці двоє. Дай сюди. Я покажу тобі новий фокус. Оп. Знову не вдалося. Зараз, ну ще раз. Ова, спрацювало. Куди вона поділася? Ти тут.
Гей, віддай це мені. Це не твоє. З мене годі. Стій, ти куди? Порівняно з ними я повністю здорова. Я йду. Ти не можеш піти. Ти підписала контракт. Вибач, дивися, там Супермен. Де? Гей, стояти! Від мене ніхто не втече. Гей, ви, зупиніть її. Вже йдемо. Швидше. Привіт, сестричко. Укольчик. Браво. Молодці. Команда мрії. О, бідолаха. Відпочинь. Солодких снів. Що це за кімната? Де я? Що відбувається? Це він! Пікачу? О, ні! Будь ласка, не підходь до мене! Вибач, що викинула тебе зі чаювання. Мені дуже шкода. Пробач мені. Що? Пікачу? Що ти робиш? Пікачу? Це ти. Тобі було дуже боляче. Вибач, що прогнала тебе. Пробач мені. Я надалі ніколи тебе не скривджу. Ми будемо найкращими друзями. Піка-піка! Йоху! Ходімо додому. Тільки тихо. Що? Це глюкозна вечірка. Несіть усі солодощі з піняти. Йоху! Швидше. Ходімо тихо. Цих лікарня, життя моє. Божевільні мої друзі. Піко, можеш відімкнути замок? Піка? Джокере, годі їсти чипси. Залиш мені хоч трохи. Ну ж бо, Піка, видихни. Що? Леле, наздогнати їх. Швидше, наздогін. Спіймайте їх. О, привіт, красуне. Що це було? Джокере, почекай. Ось ти де. А ми скрізь тебе шукаємо, Джокере. Схопити його. Ні, це помилка. Мені потрібно до лікаря. Отож бо, ми тебе вилікуємо. Ні, ви помилилися. Це що, психіатрична лікарня? Лікарю, ось новий пацієнт. Привіт. Ось, тримай пігулку для заспокоєння. Це дійсно заспокоює. Все, геть. Залиште нас. Ласкаво просимо до найкращої психлікарні для суперпацієнтів. Чому я такий синій? Мій хвіст! Мій хвіст! Дайте сюди мій хвіст! Дурна гамівна сорочка! Вона тисне мені всі голки! Що за... Тепер ти одна з нас. Хвилинку. Почнімо наш тест. Чи можна мені відповісти? Я знаю. Маріо, що ти бачиш на цій картинці? Це гриб. Що? Ні, це квіти. Ти з труби впав? Це ж точно гриб. Сам ти гриб, це квіти. Точно. Я покажу тобі гриб. Ти, іди сюди, поганко. Відпусти мене. Моє улюблене роздвоєння особистості. Маріо, заспокойся. Візьми пігулку. Твоя улюблена. Будеш? Отак. Дякую. Перфетто. Краще за спагетті. Чудово. Іди до своєї палати. Бувай. Ну що ж, продовжимо. Ти наступна, Белло. Що ти бачиш на цьому малюнку? Я не знаю. Друзі, будь ласка, допоможіть. Що ви бачите на цьому малюнку? Напишіть відповідь у коментарях. Не смійте їй допомагати. О, Хагі, мій старий добрий друг. Як ти почуваєшся? Хагі, я допоможу тобі отямитись. Бідолашний Хагі. О-оу. Спокійно. Тільки без фокусів. Фу. Тільки не вона! Пограймо, Хаггі! Випустіть мене! Ауч! Ні! Допоможіть! Чудово! Отже, Белло, що ти тут бачиш? Я чекаю вашого підказки, друзі! Будь ласка! Привіт! Геть із мого ліжка! Негайно!
Йому, йому. Тут тільки божевільні. Страшна ситуація. А що вона робить? Перепрошую, пані. Не заважай мені. Жак. Що там написано? Вуху, підпишись на канал Вуху Україна. А, зрозуміла. Гей, друзі, будь ласка, смаколик. Гаразд. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал Вуху Україна та поставте вподобайку цьому відео. Дякую, друзі. І тобі дякую, дівчинко. Час обіду. Це їжа? Нарешті. Чи можна мені першою? По одному тосту на кожного. А чим його намазати? Джем. І тобі, Джем, міс Делайт. А можна добавку? Ти вже все з'їла? Ні, іди звідси, ненажеро. Ти будеш свій тост? Тримай, Піко. Всі нагодовані. Прекрасно. А ти будеш свій тост? Хочеш мій тост? Чи ти згодна на таку угоду? За мною, Піко. Йдімо за планом. Чи можна мені ключі? Так, бери. Ну, треба ж, яка несподіванка. Вдалося. Ходімо на вихід. Мій смаколик! О, ні! Що це було? Смачно. Звичайно, чеснуся. Так. Кого я бачу? Упс. Сидіти. Вирішила обдурити мене? О, ні, не треба. Твоя конспірація не спрацювала. Фух, надалі ніяких масок. А, тільки не клізма. Фух, це для клізів. Але це ще не все. О, ні, зараз я тебе залоскочу. А, годі! Я боюсь лоскоту. Звідси ніхто не втече. Як же мені звідси вибратися? Ось би мені дістати ці ключі. Мій хвіст! Мій хвіст! Мій хвіст! Стоп! Що ти робиш? Припини крутитись. Ти мені все тут зламаєш. Годі! Обережно! О, ні! Ну що за поганий собака? Стоп! Годі! Дивись, що в мене є. Хочеш пограти з м'ячиком? Ні! Стояти! Сидіти! Молодець, хороший хлопчик. Ось тобі кісточка. Ти заслужив. Фух. Не спрацювало. Де там мій хвіст? У мене є ідея. Гей, песику, хочеш побачити свій хвіст? Ось він, дивись. Ова! Круто! Це тобі. Твоя кісточка? Так, моя подяка за дзеркало. Але мені не потрібна кістка. Мені потрібні ключі. О, я зрозумів. Зараз буде. Ось, тримай. Дякую. І куди це ти зібралася, Белло? Стояти! Підійди до мене. Негайно. Присядь, Люба. Хотіла втекти? З'їж заспокійливе. Не хочу. Хочеш? Зараз же. Їж! Гаразд. Молодець. Хороша дівчинка. Повертайся до палати. З'їж заспокійливе. Ні, марно. Що з тобою, бідолашна? Схоже, в тебе алергія на секундну стрілку. О, я вигадала. Все, годинник тепер не цокає. Дивись, я витягла батарейки. Що? Ні, а як же час? Ось, тримай електронний годинник. Вони не цокають. Так, спрацювало. Дякую. Завжди прошу. Фух, що відбувається? Гарне яйце. Це тобі. На знак подяки. Дякую. Як зворушливо. Бувай. Оу. Скрізь порядок. Ну ось яйце розбилося. Отакої. Там усередині напильник. Це мені знадобиться. Час настав. Нікого немає?
Чудово. Ого, ти чого? Не заважай мені. О, лікар Мія. Як невчасно. Що? Ходячий кущ. Фух, прикриття спрацювало. Тепер залишилося тільки пиляти. О, вітаю. Проходьте. Це нелегко. Нужбо, а чому я вся мокра? Упс. Тобі там не спекотно? Бідолаш мій кущик, він весь спітнів. Чистота! Як мені дістати ці ключі? Хто тут? Павукове чуття. Воно мене не підводило. Це ти зробила? Ні, це вона. Що ви собі дозволяєте? Гей, припини! Я з тобою розберуся. Ні, зупинися! Я тебе попереджаю. Ненавиджу павутиння. Гей, тарантул, заспокойся негайно. Тебе ніхто не переслідує. В тебе просто манія. Ні, ви всі вороги. Ну, куди ти поліз? Знову. Злазь на підлогу, комаха. Негайно. Ні. Гаразд, ти сам мене змусив, павуку. Згода, сиди там. Я зараз повернусь. А хто хоче смачний тост із джемом? Твій улюблений. Іди до своєї палати. А ти? Віддай мої ключі. Ти все мені зіпсував, сусіди павучку. Але я все одно виберуся звідси. Крізь вентиляційну шахту. Я теж так хочу. Головне не заблукати. Ну що, ти здаєшся? І шах і мат. Ні-ні-ні, так не чесно. Потрібно вміти програвати. Це тепер моє. Але я не здаюся. Ну, на ще одну партію. Я ставлю свою останню шкарпетку. Іо, ти її коли-небудь вкрав? Гаразд, граємо. Тихіше. Відсунься, гучна курко. Фух, мало не наступила. Що? Привіт! А ти що тут робиш? Я повзу з тобою. Ні, повзи назад! У мене чуття, я знаю дорогу. О, павучі чуття. Гаразд, я перша, тільки тихо. Я відчуваю це. Вона тут. Клаустрофобія. О, ні. Я боюся замкненого простору. Випустіть мене. А це що за звуки? Там хтось є. Шах і мат, я виграла. Я цього не витримаю. Шкарпетка моя. Активувати вентиляцію. Ці шахи мене зрадили. Відчуйте аромат брудних шкарпеток. Гей, зберися, комахо. Ми майже прийшли. Фу, що це за сморід? Це ти? Ні, я тут ні до чого. Фу, неможливо дихати. Це занадто. Потрібно повертатись назад. Тікаємо звідси. Мерщій. Ледь не задихнулися. Освіжилися у вентиляції? О, ні. Вибачте. Ну, привіт. Я люблю всіх своїх пацієнтів. Тільки не це. Ну, вилікую тебе я. І разом ми одна клінічна сім'я. Допоможіть. Зіграємо Соніку. Гайда, закладаємося, ти не заб'єш. Адже я швидше за тебе. Нужбо, ловлю. Я вже тут. Нужбо, кидай. Святий їжаку. Так, вона мене обіграла. Ненавиджу баскетбол. Аго, Соніку, а де ти виграш? Але в мене нічого немає. У мене є ідея. Ходімо, принеси мені ці ключі зі столу Мії. Гаразд. Ауч!
це ти? Що? Емі Роуз, моє кохання. Чи можна тебе поцілувати? Ні, Соніку, припини. Досить, Емі, я кохаю тебе. Я не вона. Соніку, припини. Що ж вдіяти? О, ось він. Зараз. Тримай, Емі. Сідай, Венсдей. Поводься добре. О-оу. Стоп, годі. Мені це набридло. Припини сміятися. Ось тобі цибуля. Плач. Не працює. Ну ж були сльози. Гаразд, цибуля не допомогла. Ну все, ти сама мене змусила. Це найсумніша книга у світі. Підручники з математики. Можу дивитися без сліз на ці формули. Дякую. Гей, Річу, зніми з мене ці ланцюги. Дякую. Ти мене врятувала. Річу, віддячи їй. Бувай. Гей, Річу, чи можеш зробити для мене дещо? Ще трохи. Відчинити двері. О, що відбувається? Ти пішов геть звідси. Рука геть від моєї панелі керування. Свобода! Біжімо! Всі на вихід! Ні! Ви куди? Стояти! Поверніться до палат! Ні! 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 Ось, візьми заспокійливе. Дякую. Свобода! Котра година? Майже полудень. Ось зараз. Куди мені сховатися? Не сюди. Тут зайнято. Ні, шукай собі іншу коробку. Я в будиночку. Сподіваюся, мене не видно. Сховай мене, моє яйце. А де всі? Ага, ну ми зіграємо у схованки. Я вибираю ось це. Фух, я впораюсь. Що там відбувається? О, так. Моя зброя, лети до мене. Ловлю. Ауч. Стережіться, невдахи. О-о. Змінити ціль. Прекрасна робота. Я молодець. Тут нікого? Мене обдурили. Прокляття. То хоч перекушу. О, яйце пташки опіли. Ну, ми поглянемо. Що ж вибрати? Підсмажу яєчню. Ха-ха-ха. Вдруге це не спрацює. Я відсунуся. А! Отак. Сніданок приготовлений на багатці. Прекрасно. Тут стає спекотно. І дивно. А! Оу! Яйце зварилося вкруте. Час снідати. Прошу вибачення, чи ви не підкажете? Де це я? Тут сила зеленого сміття. А! Це шлунок лабнава. Випусти мене. Тихіше там. А! Дівчисько. Ням-ням. Хм.
Що то він надумав? Треба його зупинити. Ха-ха-ха, я тебе з'їм. Ауч! Хто пересунув коробку без мого дозволу? Лишенько, то тепер ти не втечеш. Наб-наб зголоднів. А! Фу, оце так сморід. Що? Зачекай, чи ти сьогодні чистив зуби? Треба ретельно чистити всі зуби, якщо не хочеш отримати карієс. Ось так. Смакота. Друзі, чи ви не забуваєте про гігієну? Напишіть у коментарях, скільки разів на день ви чистите свої зубки. О, привіт, подружко. Оце добре, що ти завітала в гості. Тут дуже холодно. Треба розвести велике багаття. Що? Весь цей час тут були сірники? Зараз наб-набу стане спекотно. О, так тепло і добре. Яку коробку з'їсти наступною? О-оу, що відбувається? А, допоможіть! У мене жар! Чим мені загасити полум'я? Бензин чи вода? Що ж вибрати? Напевно, краще все-таки воду. Не запливай за буйки. Пожежу загашено. Повернімося до схованок. Що мені вибрати? Ага, ковадло. Ідеально. Де ж воно? Коли доставлять? А! Що там? Ха-ха, так тобі і треба. Геть звідси. Розліталися тут усілякі. Що там? Здалося. Ані, руш! Ні! А, біжімо! Хочеш сюди! Ми перейшли на новий рівень. Так. Що ж вибрати цього разу? Динаміт – це завжди хороша ідея. Зараз ми вчинимо гармидер. Готово. О, ні. Краще відійти якнайдалі. Бум! Я тебе кохаю! І заради тебе я живу! Шоу голос? Знову я переплутав ці червоні кнопки. Ось ця від динаміту. Великий бадабум! Що ви собі дозволяєте? Не дають спокійно посидіти в туалеті. Нечема. Що? Розрядилося. Цим технологіям взагалі не можна довіряти. Що вдіяти? О, є ідея. Ні! Чарівна паличка тепер моя. Ні. Не лізе. Розтули рота ширше. Ням-ням. Камінь, ножиці, папір. Раз, два, три. Де це я? О, принцеса тепер з нами. Юху, ласкаво просимо. Привіт, дівчата. Збиті вершки. Стривайте. Це я люблю. О, іди сюди, пташко. Маю для тебе соус. Ням-ням. Що він собі дозволяє? Годі вже трощити все поспіль. А це що таке?
Збиті вершки. Це ж смачно. Опіло? Що? Скуштуй. О, вершки. Хто тут? А, нікого. З'їсти це все. Остання коробочка. О-оу. Ну, ми пограємо. Що то він надумав? Додамо енергії. О, приємний масаж. Ова. Недостатньо. Що скажеш тепер? О, танець робота. На максимум. А ось і мій десерт. Ням-ням. Ауч, обережніше. Вибач. А, мої лапи. Дивись, куди сунешся. Нам тут і без тебе затісно. Щойно прийшов і вже все зіпсував. Ауч. Фу, крихітко, вибач. Чи можна не волати? Нам треба вибратися звідси. Годі вже по мені тупцяти. О, розлад шлунку. Мені терміново потрібен лікар. Алло, лікарю? На що скаржитися? У мене болить живіт. Оу, все сумно. Ну, ми зробимо УЗД. Надала ж лиха. У вас там завелися паразити. Викличте швидку. Я вагітна. Допоможіть. Оу, в нас термінова операція з вилучення постраждалих. Розтуляйте рота якомога ширше. Дихай, опіло. Тужся. О, сходи на волю. Аго, друзі, а як щодо мене? Я перша. Ні, я. Останній клієнт. Фух, все добре. Лікарю, я народжую. А, тужся. Це все через тебе, ненажеро. А яке покарання чекає на Набнаба? Ха, ось це те, що треба. Ні. Заряджай на повну потужність. А! Вітаю, це ж близнюки. О, вони такі миленькі. Викапані, матуся. Тихіше. Молодій мамі потрібен спокій. Неподобство. Тут пахне злочином. Ага. А ось і докази. Вас заарештовано. Ані руш. Що? Ні, я не завинила. Правосуддя не помиляється. Оу. Відпустіть мене. Що ви робите? Відпустіть її. Дай поміркувати. Я можу звільнити її, але тільки в тому разі, якщо це відео набере 50 тисяч уподобайок. Ходімо. Допоможіть! Я ні в чому не завинила. Друзі, будь ласка, поставте 50 тисяч уподобайок у цьому відео, щоб урятувати опілу. Благаю. Ласкаво прошу до в'язниці, пташко. Звикай, адже це твій новий дім. Що? Агов, а що це за світлина? Де це? Що? О, перепутав. Де ж яйця? Мені вони потрібні. Мріяти не шкідливо. Ні. Ось твоє гніздо. Мені потрібні яйця. Та що там з цими дверима? Я зачиню. В чому проблема? Що? Пательня? Ти маєш рацію. Замаленька. Мені знадобиться більша пательня. Я чекаю, пташко. Все, смачного мені. А де власне яйця? Чому це тут порожньо? Невдаха. Он як? Зараз ти заспіваєш іншої. Курячі ніжки. Ні, мої брати! Опіло, я витягну тебе. Спершу мені треба вирити підкоп. Нічого заскладного. Вперед! Що? Хагі? А ти тут звідки взявся? О, треба було перевернути мапу. О-о, привіт, мені час іти. Ані руш? Дякую, бро. О, ні. Час для прогулянки, пташко. І не нароби дурниць. Упс.
Я ж птах. Я годна літати. Адіос, амігос. Ні, припини, зачекай. Так, вище і вище.